Вже 2 місяці у Тернополі діє електронна реєстрація дітей у дошкільні навчальні заклади. Така система є більш прозорою, ніж традиційна, вважають у міській раді. На сьогоднішній день зареєстровано 1862 дітей. До кінця вересня надіємося, що будуть всі дані внесені, опрацьовані, і батьки будуть мати можливість побачити, за яким номером зареєстрована в той чи інший дошкільний навчальний заклад їхня дитина. І даю гарантію, якщо мама зареєструвала дитину під номером 10, то вона вже 15-ю не буде. За словами Ольги Похиляк, ажіотаж навколо електронної форми запису у дитсадки спостерігався лише у перші дні. Наразі ж жодних черг немає. Батьки самі обирають, в який дошкільний заклад віддати свою дитину. Єдина умова – не можна реєструватись в кілька закладів одночасно. До слова, з нового навчального року у тернопільських дитсадках відкриють 13 нових груп у всіх мікрорайонах міста. На Дружбі – це садочки ДНЗ номер 37 і номер 13 і НВК номер 35. В центрі НВК номер 1 і садочок дошкільний номер 38, на БАМі садочки 9, 21, 22, 23 і на східному масиві 26 і 36. Наразі ще набирають групи за тими списками, які були сформовані у дитсадках. За електронними списками зараховуватимуть у дошкільні заклади вже з 2014 року. Нагадаємо, для реєстрації потрібно заповнити форму на сайті dnztrnopil.t.ua. Після цього з нею, а також паспортом, оригіналом та копією свідоцтва про народження дитини батьки повинні з'явитись в міське управління освіти. Від реєстратора вони отримають унікальний код, за допомогою якого можна буде перевірити стан реєстрації.